вечір, дорогі друзі, шанувальники високої музики. В житті кожної людини бувають такі хвилини, а іноді години, дні, тижні, місяці, нарешті роки, які запам'ятовуються на все життя. І не лише цій людині, але великій спільноті людей, які живуть, працюють, спілкуються з цією людиною. Сьогодні є саме той вечір, який дозволить нам одержати насолоду від звуків мелодій, які зачаровують своїм божественним звучанням наш слух. Коли нам буде дозволено доторкнутися душею до тонкого мистецтва музиканта. Одним словом, сьогодні ювілей. І ми зібралися тут для того, щоб шанобливо привітати талант. Отож, сьогодні ми вітаємо волинянина, який народився у достославному місті Ківерці і все життя служив і служить вірою і правдою високій музиці і своїй улюбленій богині музики Евтерпі, не зраджуючи їй з дитячого віку. Для цієї людини неможливе життя поза музикою. Для нього музика – це сенс життя, це життєдайний кисень. Життєвим кредо нашого ювіляра є слова великого угорського музиканта Бели Бартока. Справжня музика – це музика, яка збуджує розум через серце і викликає до життя серце через розум. Правда, є невеличкий нюанс, так би мовити, своєрідне крещендо. Перед дослідниками постало питання, чому раніше навчився ювіляр грати на скрипці чи ходити і розмовляти. Після багатьох суперечок прийшли до висновку – скрипка була первинною. Бо ж як же інакше могло бути, коли в 4 роки вийшов на сцену, а в 10 років він вже всерйоз сидів в оркестровій ямі зі скрипкою Волинського музично-драматичного театру імені Шевченка перед пультом перших скрипок і з насолодою виконував свою партію в музиці до вистав. І от нарешті сьогодні ми можемо привітати цього чудового музиканта із порою звершень і досягнень, порою зрілої майстерності, коли шанобливе звертання «маестро» звучить як ім'я власне. Товій Рівець, заслужений діяч мистецтв України, заслужений працівник культури України, кавалер ордена «За заслуги», багаторазовий володар крила натхнення щорічної акції «Людина року Волинського краю». З днем народження, шановний маестро! І прийміть мільйон побажань!
сьогоднішній вечір. Незабутній вечір зустрічі з вами, мої рідні волиняни, важливі гості нашого Волинського краю. Перша, найдорожча моя посвята моєму рідному краю, моїй батьківщині, моїй Волині. Моїм дорогим, моїм кращим друзям,
моїй аурі, моєму сонечку і моєму житті присвячується. Місто. А які люди у нас? Це так, що я вам говорю, правда. Але які сторінки історії пережити тут, нашими очами.
Нещодавно була страшна чорна дата. 65 років, як розстріляли по звірячому. Згідає популяція майже 26 тисяч єврейських сімей. Як справедливо на церемонії під час пам'яті, дня пам'яті цього святого місця, так само, як Яд Вашем в Ізраїлі, Бабі Яр в Києві. Мій друг Едуард Долинський справедливо сказав, що сюди вже ніхто давно не приходить, адже було винищено цілими родинами до коріння. Серед загиблих душ і мої незабутні рідні. Моя рідна бабуся Тема, рідна тітка Соня. До речі, яка мала, по словам батька, прекрасну мецософрено. Я так собі не думаю, скільки ж разом з невинними душами пішли і Ейнштейн, можливо, і Ойстрих, і Гілліс, і наша Довженко, письменники, поети, вчені. Пам'яті жертв Холокосту, пам'яті жертв невинно забієних, світлі пам'яті наших рідних, адже нема жодної родини на Україні, якої б не торкнулося оце страшне, страшне полум'я війни. Ці події ми присвячуємо твір, на мій погляд, по силі болі, не маючи аналогії у всесвітній музичній літературі. І не дивно, що легенда цього твору покоїться в легенді образу сходження Христа на Голгофу. Для вас звучить унікальний по силі твір, який більше знає. Це Адажо Томазо Альбінони. Партія органа виконує органіст Собору Святих Петра і Павла Петро Сухоцький. Томазо Альбінони Адажо присвячується. Белолетній день, сухой і жаркий, Луцк притаился и молчал, и только дальний звук оркестра, не замолкая, грохотал. Убийцы музыку включили, чтоб перекрыть и стон, и крик, а смерть косила и косила, не прекращаясь ни на миг. Тут пух пошел, кружил и падал, как будто пляску затевал. Но был тот пух не тополинный, а из перину вылетал. От ветра он взлетал и падал, и снова падал на цветы, как будто похоронный саван покрыл погибшие мечты. Thank you.
заслужена артистка України Зоя Комарук. Сьогодні прийшов. Не перевершений шедевр епохи Ренесансу Джуліо Качині, а Марія. І завжди неповторне виконання нашої Зоєчки, Зої Комарук, заслуженої артистки. Де б не були, завжди згадують цей твір і просять його виконати. Я думаю, він продовжить. Дивимо ауру сьогоднішнього вечора завдяки тому, що ви мене щасливили і прийшли сьогодні. Аве Марія.
прозвучав дивертисмент, дивертисмента Моцарта «Алегро». Сонячний, як завжди бажаний, світлий, прозорий і завжди і приворажує Моцарт. Дорогі друзі, сьогодні програму я включив твори, які в тій чи іншій мірі, безумовно, нахоплюють весь творчий шлях камеру, оркестру, кантабіле. Але є свого роду епохальні. І ці епохальні події наповнюються змістом лише тоді, коли даєте оцінку ви, а насамперед ваше серце. А це природа музики, це природа почуттів, це природа емоцій. І перша ознака життя народженої дитини – це також крик, це емоція. Музика – це дивовижний, божественний вид мистецтва, неосяжний, безмежний, неповторний, божественний. Не дарма музика звучить в святих храмах і звучить в самій молитві. А от зараз ми хочемо перегорнути ще раз сторінку і для тих, хто знає нашу програму «Репертуар» і приходить спеціально ще раз торкнутися цього геніального твору. Автор його – видатний фінський композитор Ян Сібеліус. Цей твір і трагічний, і драматичний, і незвичний, тому що він асоціюється, безумовно, з долею самої жінки, яка проходить в своїй долі усі пори. Все це в його знаменитому вальсі. Сумний вальс Яна Сібеліуса. Сумний, но з любов'ю.
програмі присутні твори різного напрямку, різного стильового напрямку, різного філософського змісту, твори, які ближче викликають скоріше всього фантазію, так мовити, асоціації. Є твори, які змушують зупинитися і призадуматися. А є твори, які носять просто естетику краси самого життя. Це насамперед твори, які створені сонячними, талановитими людьми, які люблять це життя, люблять. Такий один з фрагментів знаменитої опери Жакомо, бачите, Росія трошки повернувся. Сивільський цирульник, всесвітньо відома опера. Блискучий фрагмент, один із найбільших фрагментів оперної світової класики Каватіна Росіні. Для вас вона сьогодні також прозвучить у виконанні солістки нашого оркестра, молодої, чарівної, незвичайно талановитої Ірини Малашевської. Oh!
хоч і не так ще близько, але все ж таки в нас завжди є природа, концерт дитячий з оркестром, зима. Інтерлюдія присвячується ювіляру. Всьому початок є любов, і осяванню, і сумлінню, очам дитини й Жоржини. Всьому початок є любов. У цьому храмі ми були вдвох, і ще чужі твої прозорі пальці із місячного променя смичок взяли, а скрипка до грудей сама припала, і на шпинках тиша за поріг ступала,
І навіть вітер подих тамував, ти грав, не грав, творив мелодію, а ніч у неї зорі замість слів плітав. О, як небесно скрипка промовляла, та звикнула обірвана струна, одна за неї друга, третя. Чи мелодія розп'ята? У фальші йому помитня не жити. Ти цю мелодію творив, щоб вбити. Не буду, забуду, відплачу, пробачу, із пам'яті вирву, мости попалю. На вулиці стрівши, пройду незряче, і тільки ві сні заридаю. Люблю. Сталося це диво навесні. Так довго я була галузкою німою, а ти узяв, до вуст приклав, і враз душа моя сопілкою звалась. І кожний день я до людей несу свої пісні неголосні. В них крила виростають на роздолі. Грай, сопілкарю, грай, не замовкай, бо лиш в твоїх руках мелодія моєї долі.
мистечка, у кожного своя муза, як жити, мабуть, свій принц, своя мрія. І я, дружини, у мене є своя муза. Тобі, Віруні, присвячується. Неповторний, завжди такий, ну такий оригінальний. І такий своєчасний завжди. Астор, П'яцолов, король танго. Тобі, танго, П'яцолов, аромат, так-так, аромат жінки. Знову танго звучить. Мій вічний скрипалю. Хоч виписує доля про ті віражі, хай співає душа мед любові й печалі. Вірте музиці, люди, вона без лжі. І такому рідному для нас Волині, тому що там завжди присутні виставки майстрів мистецтв. Безумовно, кращих наших майстрів народного промислу,
Волині. Чому я це згадав сьогодні? Багато можу сьогодні згадувати в колі друзів. І все ж таки така подія. Так трапилось, що вперше на сцену з нами вийшов. Тоді зовсім юний, зовсім маленький, але який то не видно. Він важив в два рази менше, ніж Баян. Баян був саме легший. Була одна проблема, що він маленький, витримав вагу Баян, тому що концертна естетика вимагала, щоб він грав соло стоїть. І він це витримав. Більше того, сьогодні це золотий фонд нашої Волині України. Лауреат міжнародних конкурсів, справжніх конкурсів, професійних конкурсів, де охоплюється вся палітра нашої літератури, студент Луцького державного училища мистецтва культури. Прошу спочатку вийти, Андрій. Максимчук зараз разом з нами виконує твір, ну не можу не поділитися трошки на Луцька Павла, тому що нам було страшенно приємно. Це найвища оцінка, бо ну, 5 чи 3 тисячі людей сидить, там прийшло такої волиняна розмова. Але коли ми зіграли цей твір, зал вибухнув. Так, мабуть, вибухає кияни чи болівальники, коли київський Динамо забиває гол. Для вас в Росіні веселий кабальєро, соліст Андрій Максимчук. Thank you.
виділи Стаса Павловича Щігельського, якщо не знаю. Дякую вам. Ви знаєте, вперше це неможливо. Хоча повинен сказати, що якось так трапилося з моїми спостереженнями. Це все одно приємно. І кокетничать не буду, бо хтось вірно сказав, що скромність – це самий короткий шлях у неізвісність. Ну, да, правильно, так? Да? Я правильно сказав. Так от я, так на мою пам'ять пригадую, вперше акордіон, то що в танго прозвучав, чесно скажу, не тільки на Волині, в Україні, за 5 років до того, як вперше офіційно, я вперше купив передачу з Києва, коли вона зала, тоді нашого фізіономічного спробування, а справа в тім, що я довгий час тісно спілкувався з народною творчістю, працюючи при славному тоді ансамблі танцю і оркестр «Волинянка». Сильніше враження на мене справило перший всесоюзний тоді конкурс, справжній, де головою комісії хто-небудь була голова художньо-керівних знаменитого тоді хореографічного жіночого ансамблю «Березка», якщо пам'ятає старше покоління, так званий експортний колектив, який представляв країну на всіх фронтах. Так от, вона була головою, а там ми зайняли тоді почесне дурне місце, дійсно. Але я трудився до звичайної спадщини молдавського кольору, тембру, барв музичних, серед яких впав на душу на все життя. Дивовижний інструмент. Я так захотів, щоб він знову прозвучав сьогодні в мій день. Я впевнений, що він торкнеться ваших серець. На сцені Тарас Ольховий, блискучий випускник нашого училища музичного, тепер студент Львівської консерваторії. Зараз перше, у всякому разі, на свободі позовчить най скарбний оркестр, звук якого може передати тільки саме най, а не слово. Для вас, дорогі наші слухачі, для вас, наші дорогі віддані друзі, щирі друзі, мелодія кохання, мелодія любові, мелодія красива. Анатолій Петров. Thank you.
добавити, що коли починається музика, я переконував, яка торкнеться ваших сердець. Мистецтво, божественне мистецтво, яке даровано для того, щоб любити життя, це друга правда. Я трошки хвилююсь просто як людина, вперше я собі дозволив і так. І тому я не всіх назвав. Мені так хочу, щоб ви всіх запам'ятали, у кого такі золоті руки, у кого золоте серце. От партію рояля сьогодні Петро Сухоцький, партію гобоя також незвичайний інструмент, з таким голосом, з такою, з таким серцем, як гобой Леонід Гнатюк. Своїх друзів не дивитись, я ще назву, я їх хочу всіх поіменно сьогодні називати таку кульмінацію вечора. А зараз знову пауза, легка, трошки сучасна, але пікантна, як пікантна жінка, як пікантна посмішка її, жест і вдача. Джаз піцикато Лероя Андерсона. Зараз прозвучала музика знаменитого мюзикла «Скрипальний дах». Коротенькі фрагменти, де батько на весіллі, перед весіллям, але поважає доньку, різке весілля, поважає доньку, свою єдину доньку, інше життя, до чужих людей. Вона проводить останні хвилини вдома, ласкаючись в погляді, неповторному погляді батька, ніжному, такому трогательному і такому плючому, адже він любить, кохає і віддає свою єдину зірочку, єдину країнку. Музика, на перший погляд, можливо, і проста, але це весь викликав у мене в серці, в стосені спогади. Я теж маю
Доньку? Далеко. Ну, на цього не почуй мене. Я теж їх проважав. Так само. І пам'ятаю останні години і хвилини, коли вона гарно фотографувалася вдома, а потім ніжно розчинилася в дверях. Прощальний вальс. України Василь Чепелюк. І, шановні друзі, дозвольте мені трішечки більше, ближче познайомити вас із сутністю, єством цієї неординарної, феноменальної, звичайно, людини. Це правда. І ось. І оце пісенне вітання якраз відкриє для вас оцю сторінку його єства. Ти сприймаєш немов нагороду, це співзвуччя добра і краси, що нащадок єврейського роду, України коханої син. Ківерцівський усміх на їх хаті, від любові родився колись. Що поділля Полісся й Карпати, в домі власній твої обнялись. Ти України син, і щиргородий син, і в серці небом дух, в тобі єврейський дух. У тебе є одна правоча сторона, світися ж одро син, бо ти України син. Отож, світися, відросин, тому що ти є сином двох народів – єврейського і українського. Дякую. Ще маленький сюрприз. Все ж таки, улюблені пісні, які співаємо тату в свій час,
сьогодні прозвучать для тебе і для вас, шановні шанувальники, мистецтва Тойярівця. І я зараз запрошую курінь волинських козаків на чолі з курінним Олександром Ставником. Хлопці, будь ласка. Thank you.
Українського гетерічний хор «Відовзі Кирилл Зумлєш Мистець» Олександр Старів. А біля мене дуже скромний народний артист України Василь Чепелюк. Козак за Дунай.
не буває жодного дня, коли мені випадає можливість вести наше місто. Так-так, або філармонія, або концерти. Мені безумовно, але так, щоб вийти полюбуватися. Не буває такого дня, жодного дня, щоб хтось не посміхнувся, не поздоровився. Хоча я не знаю, хто. Але знаю, що це мій друг. Якось запитали мешканців Південної Кореї, чому вони посміхаються весь час. Вони відповіли, треба відноситись до своєї країни, до своїх друзів, як до своєї сім'ї. І мені повезло. Я щасливий. Я щасливий, тому що в мене багато друзів цілі. Мої друзі можуть підтвердити завжди, це не патетичне, сценічне слово, щоб підкреслити. Чи мою популярність, чи відомість, хоча професія артиста завжди публічна. Але є ще поняття бути любимим. Я завжди відчуваю в погляді і в привітанні друга. І сьогодні можу з повною відповідальністю сказати, з гордістю і хвилюванням, сльозами і радістю. Більш відданих, більш щирих, більш талановитих, як волинський слухач. І друзів у мене ніколи не було. І я не знаю, чи у кого є. В якому куточку світу я б не був. Я вам щиро дякую за те, що ви є. Я вас дуже люблю. І тому, коли я виходжу на сцену, чесно слово, коли я виходжу на сцену, у мене таке щастя. Це для мене ліфтар. Я зустрічаюся з вами. Я зустрічаюся з своїми друзями. Я зустрічаюся з моїми рідними. Я тому виходжу завжди до вас. І завжди, поки б'ється серце. Тільки до вас з любов'ю. Твір, який став легендою нашого репертуарі. Твір, який збагатив друзів моїх, наших. Твір, який просто хто знав, попросив колись-небудь атомічний вечір виконати. При цьому відношенні мені допоможуть, як завжди, мій дорогий оркестр і талановитий відомий наш соліст, артист Олицького хору, музикант від Бога Олександр Пітачук. А твір, який Астор П'єцолла «Лібер танго» для вас, дорогі. Танго кохання! Thank you.
Христа, сідайте, будь ласка. Це ще не кінець. Шанувальниками таланту Тої Михайловича є і представники нашої влади. І я з приємністю запрошую до слова, на сцену заступника голови обласної державної адміністрації Святослава Кравчука, заступника голови обласної ради Володимира Банаду, великого шанувальника таланту Товія, депутата Верховної Ради Володимира Карпука, начальника управління культури та туризму обласної державної адміністрації Володимира Лисюка, шановний маестро, шановне товариство, ви знаєте, говорити слова після такої прекрасної музики, яка звучала з цієї сцени, напевно, дуже важко буде кожній людині. Але я думаю, що найбільшою подякою для кожного творчого працівника є присутність на його творчих звітах тих людей, шанувальників, друзів, які поважають його мистецтво. І, напевно, наш маестро цим багатий, тому що, повірте, дуже багато проходить заходів у цій залі, але щоб зал був повен друзів, які прийшли вшанувати цю людину, його мистецтво, я, наприклад, не пам'ятаю. І я думаю, що ця позитивна аура, яка лунає з залу, з цього залу, з інших залів, де був присутній він разом з своїм оркестром, разом з своїми друзями, а я більше ніж впевнений, що, напевно, немає на Волині такого місця, де не був би Товій. Я ще пам'ятаю 40 років тому, коли я ще був учнем школи, колись таки в радянські часи, привітати вас від, в першу чергу, від однієї людини, яка дуже просила вас привітати і прислала вітальну адресу. Це депутат, бувший депутат Верховної Ради, голова Національної Ради з питань культури і духовності при президентові України, академік Микола Григорович Жулинський. Дорогі маестри, благородна хвиля творчого натхнення піднесла вас, славетного скрипаля, художнього керівника камерного оркестру Кантабелі, на гідні висоти народної слави і визнання вашої досконало професійної майстерності. Ви створили унікальний колектив класних майстрів-музикантів, які органічно поєднують музику з чудовим її переживанням у грі. Вас і ваш ансамбль Кантабелі люблять не лише на Волині, але й в багатьох країнах світу, де ви гідно репрезентуєте професійне мистецтво України. Вірю, у вас попереду творчі звершення, достойні вашого таланту, а головне – незрадлива любов ваших численних слухачів. Із Росії води вам, дорогі маестро, на многі літа. З повагою, радник президента України, директор Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Академії наук України, академік Академії наук України Микола Григорович Жулинський. Виконати почесну місію і нагородити маестра найвищої нагороди обласної державної адміністрації почесною грамотою, яка підписана головою обласної державної адміністрації Володимиром Наркевичем Бондаря, і вручити цей подарунок, це годинник. Хай цей годинник багато років, цей годинник ще багато-багато років відраховує йому такі прекрасні миті, які сьогодні переживає він і це товариство, яке присутнє в цій залі. Хай він ніколи не зупиняється, як його творче життя. І вручити цей букет квітів. Свято вас! Я думаю, що краще було б якби балконати на роботу. Вельмишановний маестро, високоповажне товариство, все достойні гості, пані та панове. Сьогодні у цій залі і в нашому Волинському краї ми вшановуємо поважну і шановану людину, знану в Україні і поза її межами. Музиканта від Бога, митця найвищого гатунку, людину непересічну, яка народжена
на благодатній волинській українській землі і увібрала в себе усі її чесноти. Наділений хистом і талантом від Бога, він впродовж десятиліть несе прекрасне, вічне мистецтво серед людей, в Україні сущих і поза її межами. Пан Товій – це дипломат України від музики, людина-творець, обдарована і натхненна натура, громадянин, патріот Волинського краю і Великої України. Він провідник держави у великому світі. Ми щиро завдячуємо долі, Волинська громада, що серед нас ви є, маестро, що ви зігріваєте своїм високим мистецтвом людські душі, збурюєте серце, збуджуєте розум, несете прекрасне у нашій душі. Люди від цього відпочивають, мріють сферичними думками і задумами, легше живуть. Це прекрасне, Богом дароване вам, розповсюджене серед нас людей, допомагає усім жити, творити, будувати державу, бути добрими по відношенню один до одного. І хай Бог благословляє вас. Ваше творіння – камерний оркестр Кантабілі на многі і благі літа. З Росії зводиво нових творчих перемог, мистецьких злетів. І я сьогодні щиро сердечно від найвищого представницького органу влади нашого краю, від депутатів обласної ради, від голови ради Анатолія Грицюка щиро вклоняюся перед вашим талантом. Зичу вам міцного здоров'я, Божого благословення, сімейного затишку і творіть, даруйте, збурюйте і збуджуйте прекрасним людські душі. Ви це вмієте, нехай допомагає вам Господь. Слава вам, пане Товію, слава за те, що робите для волинської, української і світової спільноти. Щиро вітаю вас з нагоди особистого ювілея і теж маю за честь вручити вам найвищу нагороду Волинської обласної ради, в якій, зокрема, говориться Рівець Товій Михайлович за вагомий внесок у розвиток національної культури і музичного мистецтва, високий професіоналізм, активну концертну діяльність та з нагоди особистого ювілею нагороджується почесною грамотою Волинської обласної ради. Ось ця нагорода, до неї особлива відзнака обласної ради і квіти від нас, шановний маєстро. Ваше величність, маєстро, світлий і справді народний артист. Я знаю, що ніякі звання і нагороди – ніщо перед вашим талантом, дарованим Богом. Бо ваша музика – це всесвіт, сонячний і зорений, з буревієм почуттів. Бо струни вашої скрипки – це струни вашого серця. Хоча я знаю, що дуже багато жінок впродовж багатьох років хотіли би бути просто струною вашої скрипки. І ще я знаю, що незбагненними зоряними шляхами цей концепт чують сьогодні в Бет'ямі і Ашкелоні, де найближчі ваші люди. І щиро дякую вам за те, що ви презентуєте Волинь в світах, що ви не тільки виконавець, а й організатор, музикознавець, керівник оркестру, та завдяки, та зовсім велика і мудра людина. І я давно вже пропонував, щоб місто Ківерці, де народився Анатолій, перейменували в місто Рівіці. І думаю, що це відбудеться.
Хочу побажати, щоб кожна днина вашого життя була чарівною, щасливою мелодією в довгій симфонії вашої творчості і вашої любові. А то вірівець, незрівнянний, незбагненний скрипаль на даху вічності і любові. Дякую, дуже. Вельмишановний Тойо Михайловичу, ваш і мій товариш Ярослав Корнелюк любить повторювати такі слова. Якщо людина талановита, то вона талановита всебічна. Сьогодні ми переконались в тому, що ви прекрасний віртуоз скрипаль, чудовий диригент, не менш талановитий менеджер, який зумів організувати весь цей колектив. І сьогодні ви нам продарували ще одну сторінку вашої творчості, вашого таланту. Ви прекрасний, чудовий режисер. Адже цей концерт, ювілейний концерт, який ми мали щастя сьогодні слухати, я вважаю, чудовий, прекрасний музичний спектакль, який заставив нас і пустити сльозу, згадати і про своїх батьків, яких вже немає, і порадіти за ваш талант, порадіти за вашу творчість, насолодитися сторінками світової музичної класики. Ви даруєте щастя людям, ви подарували щастя нам. Отож, я хочу, шановному Тойо Михайловичу, не знаю, хай здійсниться ця мрія і це побажання, щоб до вашого 60-ліття додалась ваших 50 років творчої діяльності. І колись відбулася така подія на Волині через 50 років, 110-річчя від дня народження Тойо Михайловича і 100-річчя творчої діяльності. Хай допомагає вам цьому Бог, хай щастить. Тойо Михайлович нагороджується почесною грамотою, матеріальною винагородою. І Тойо Михайлович, дозвольте, якщо я зараз зроблю, може, неординарно. Я хочу подарувати ці квіти Вірі Михайлівні, яка поруч зі мною сиділа. Це буде добре чи ні? Добре. Та він все життя знає, що просто Віра. Вірочка, дорогая, ну вибачте, я просто хвилююсь, помилився. Я запрошую на сцену першого заступника міського голови Ларису Соколовську та начальника управління культури міськвиконкому Юрія Вийнаровського. Шановні пані та панове, шановний імениннику, воістину, краса врятує світ. Адже, я думаю, в цій залі після такого чудового проведеного вечора не залишилося ні одної душі, якою не торкнулася ця чудова музика і ця вічна, яка не має ні національності, ні границь. Дякую вам, маестро. Окрім того всього, мені сьогодні в цей вечір повезло тричі. Перше – це те, що я маю нагоду від імені Луцької міської ради, і я так розумію, від населення міста Луцька, про яке так багато говорить наш іменинник, і яке, я розумію, він дуже закоханий, і правда, аж захопилося, мені повезло ж Луцьку. І привітати в ім'я міського голови, привітати Тові Ярівця, нагородити його почесною грамотою Луцької міської ради за величезний мистецький талант, роками дарований глядачу, багаторічну самовіддану працю, щире бажання втілювати кращі ідеї в життя та з нагоди ювілею. Друге, що повезло мені, це те, що я дізналася, що виявляється, шановний іменинник проживав і народився у Ківерцях, як сьогодні сказали, вже в Рівцях. Я також маю нагоду вже 30 років там жити, і я рада цим. Дякую вам. І третє, дозвольте не поводитися з паном Кравчуком про те, що він згадує нашого сьогоднішнього ювіляра
молодим і красивим, а сьогодні він його бачить тільки красивим. Я думаю, більша половина в цій залі жінки ніяк не погодяться з цим. Адже перед нами і красивий, і молодий чоловік. Тому щастя йому, здоров'я і многі літа. Найкраще вітання, здоров'я і дякуємо за те, що ви справді, як сказала на початку Лариса, не зраджуєте своїй партії, партії першої скрипки в оркестрі. Ми ще не раз заграємо колись десь за кордоном скрипка контрабас, так як ми колись грали в Волинянці. Сцену директора обласної філармонії Сергія Фіменка. Шановні друзі, очевидно, не всі від вас знають, що окрім багатьох почесних звань, наш ювіляр носить ще одне почесне звання, присвоєне не президентом України і не Верховною Радою, а художньою радою Волинської обласної філармонії. І звання це заслужений донор Волині. Ви теж це не знали, Тимка? Ви це сюрприз, перший раз чули. Ми не мали права. А? Ми не мали права це робити. Та, ну я не знаю, кров у мене є ще. Якщо повністю заслужений донор музичного мистецтва і всіх меломанів Волині. Адже за плечима нашого маестро тисячі і тисячі концертів. І кожен концерт для нього, як для справжнього артиста, це сповідь і молитва. Це самопожертва і самовіддача самого себе, а головне – своєї душі до останньої краплини. Тому дозвольте, Той Михайлович від майстрів мистецтв Волинської філармонії, ваших колег, привітати вас з ювілеєм, побажати вам міцно здоров'я, багато крові, нових творчих успіхів і, саме головне, ще не одне, ще тисяча і одного концерту сьогодні, завтра і на многі літа. Oh!
Присядьте, будь ласка, дорогі друзі, буквально ті пару хвилин, що я вас затримую. Шановні друзі, вечір, як все в житті, може вдасться лише тоді, коли у тебе є друзі. Я постараюсь, я не можу цього не сказати. Я з такою радістю, хочу сказати, що цей настрій, цю ауру вечора насамперед створили мої колеги, мої друзі, серед яких багато моїх безпосередніх учнів, студентів. І все ж таки, це сьогодні зрілі музиканти і дорослі люди, які багато часу віддають своїй роботі. Перший скрипкий концертмейстер Ольга Савчук. Люди, ми на курсі. Ірина Гівчарук. Другі скрипки Олена Микитюк. Тетяна Фокшей. Галина Царюк. Оксана Скрешин. Альпі. Ольга Панасюк, Анжела Бардаш, Ірина Тоцька, Віолончелі, Ніна Брейдлова, Ніночка Брейдлова, наші прославлені контрабаси, Віктор Новакович, Олег Березей, наша окраса оркестру, це флейта Софія Свіст, Леонид Дмитрий Бобой, рояль, органіст, він же імпровізатор, він же концертмейстер, він же може багато перелічувати, мій старий колега, хороший товариш, талановитий музикант, як і всі на сцені, Петро Сухоцький. Будь ласка, два слова. Це було б несправедливо, якщо я не подякую всім, хто допоміг мені організувати цей вечір. Ніяка режисура, ніяка фабула, ніяка концепція не переможе, якщо нема допомоги. Ти один нічого не зробиш. Це мої, правда, це не просто, а друзі. Не фінансові донори, а друзі. Генеральний директор почівникового заводу, ДПЗ, СКФ «Україна», Цибульський Володимир Іванович. Це мої друзі, які, слава Богу, процвітають у бізнесі, працюють в Україні, на Україну, для людей працюють. Геннадій Зінович Шухман, генеральний директор фірми «Амікокерамі». Великий пропостач, генеральний директор «Мирецький» Ля Борисович. Такий знаменитий історичний край, як Кейсарія в Ізраїлі. Сьогодні вона просквітає у нас на Україні, допомагаючи всім нам придбати і опинитися далеко, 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 там, де народився Ісус Христос. Кейсарія, генеральний директор, мій близький давнішній друг, наш волинянин, чарівна людина, Гелер Сергій Абрамович. Це не просто мій друг, це меценат мистецтва, меценат взагалі мистецтва, живопис, літературу, всі, я не знаю, кому відмовляє Микола Ярославович Романюк, генеральний директор правління «Приватбанк». Це рівне друг Івана Тарасенко. Живіться рекламним відділом, людина, яка була, по-моєму, як народилася, активісткою і директор «Милосердної допомоги». Я її страшенно люблю і дякую. Може, когось ще забув, але я згадаю, я обов'язково скажу. Я дякую сьогодні, безумовно, людині, яка надзвичайно інтелігентна, чарівна і тендітна. Це Ніна Івановна Тарасова. Без облюблячої допомоги директора філармонії Сергія Івановича Ефіменка. Він сьогодні про кров говорив, про донорство, да? А ви не знаєте, це людина, яка в усьому допомогла. Дійсно, я, хоч хтось назвав філармонію, що це дім для бідних артистів, ну десь воно так схоже на це, знаєте.
культури. Тому що от в зв'язку з цим я перед тим, як оголосити самих головних моїх друзів, от так по сьогоднішньому вечору, організаторів, вірніше, не друзів, а організаторів. Знаєте, не можу сьогодні не згадати, отак на це подивився, прослухав ще раз, зрадів своїм друзям, вам. Такий на журналіст є, відомий журналіст, редактор газети «Віче», пан Поставчук Василь Васильович. Він якось дуже вдало сказав, з усіх мистецтв, багатств, вибачаю, всіх багатств, да. Тільки мистецтво належить народові. Режисер сьогоднішнього концерту, який допоміг мені вдосконалити концепцію програми сьогоднішнього вечора, безумовно, тримав сцену. Ну, що говорити, це надзвичайно інтелігентна, душевна людина, блискучий представник у того прошарку інтелігентних, високих людей. Настановити і любимий мій іділ Михайлович Ольшевський. Прошу показати. Любі друзі, я впевнений, ви зі мною зразу, та ви давно вже погодились, я впевнений. Сьогоднішня аура вечора, ну яка б вона була, якби не брала участь, не вела і не вкрапляла свої чарівністю посмішку, яка поєднує собі і чарівність, і коварство, і обаяння, і навіть еротику, заслужена артистка України Лариса Мікоян. Я щиро дякую всім. Я дякую вам за те, що ви прийшли. Я дякую за те, що ви любите музику. За те, що ви любите життя. Тому що музика – це життя. Я хочу... Можливо, я не все встиг сьогодні сказати. Не встиг, зміг зіграти. І це природно. Я думаю, всі мене розуміють. Я сьогодні йшов, як ніколи хвилювався. Одна справа – концерти звичайні. На сьогоднішній концерт – незвичайні. Тому що всі прийшли тільки ті, хто тебе любить. Тільки тих, хто хотів з тобою зустрітися. Я це знаю, я це відчуваю. Я тим пишаюсь, я вам признаюсь, про це знають всі. І тут, і дуже далеко, що ви і моя Воли, це одне те саме, це ви. Ви моє джерело життя. Я вас дуже і дуже люблю. І, як сказав знову, тільки до вас з любов'ю. Хай вам щастить і буде завжди в світі усього самого прекрасного і щасливого. І до нових зустрічей. Дякую вам за те, що ви є.